Пограбування на 1 800 000 гривень. У Верпені двоє невідомих обчистили інкасаторську автівку Приватбанку. Працівники фінустанови приїхали, аби замінити касети в одному із банкоматів. У цей час до автомобіля під'їхав чорний позашляховик і заблокував рух. Погрожуючи зброєю, злочинці забрали касети і з грошима і втекли. Тепер їх розшукують правоохоронці. За інформацією про грабіжників, Приватбанк обіцяє винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Був введений план перехоплення в Київській області. Зараз тривають ще оперативно-розшукові заходи по встановленню злочинців. Поліцією вже кваліфіковано ця подія як грабіж і внесено в єдиний реєстр судових розслідувань дану кваліфікацію. Стаття 186 Кримінального кодексу України.